З початку тижня ЗМІ рясніли інформацію про те, що у вікні життя пологового відділення Тернопільської лікарні номер 2 залишили руденького синьоокого хлопчика. 29 квітня з'явилася інформація про те, що там залишили одразу двох малюків-двійнят – хлопчика та дівчинку. Стан дітей нас задовільний. Вчора двоє діток наших були в кювезі, грілися, бо трошки вони були переохолоджені. Але зараз стан їх задовільний, їм провели забір аналізів, зробили їм проведення УЗД органів і систем всіх. Зараз вони всі лежать в ліжечках у нас. Стан їх задовільний. Як розповідають лікарі, діти народилися вдома. На відміну від хлопчика Володі, якого залишили раніше з усіма необхідними на перший час речами, двійнята були вдягнені лише у костюмчики, а поруч була суміш. За Володі я вже говорила, гуманогіпоалергенно він їсть. Ці двійняшки в нас їдять нутрилон одиничка. В принципі, нутрилон одиничка в нас є, бо в лікарні поступило багато сумішей та все. Але хтось зможе нам допомогти в цьому, то ми будемо дуже раді. Чи потрібні їм якийсь одяг, якісь речі? Ну, от і одяг ви як знімете, там трошечки є, але хто зможе, хто чи може перед Великодніми святами, це буде дуже доречно. Усіх трьох малюків, яких залишили у вікні життя, назве виконком Тернопільської міськради, а згодом їх влаштують у будинок малечі.